У четвер, 16 липня, під час сесії міськради Миколаєва депутати підтримали звернення до президента Володимира Зеленського, прем'єр-міністра Дениса Шмигаля, голови НКРЄКП Валерія Тарасюка з проханням затвердити нові тарифи на тепло відповідно до зміни вартості транспортування газу для всіх теплогенеруючих організацій міста. Сьогодні, після того, як 1 січня 2020 року в дію ввели нові тарифи на транспортування газу, змінилась складова транспорту і кількість грошей, які потрібно вкладати в тариф з опалення. Так як ці гроші не були вкладені в тариф наших головних енергогенеруючих компаній, а саме «Миколаївоблтеплоенерго» і «Миколаївська ТЕЦ», ці гроші не були включені в тариф і не були затверджені ці тарифи НКРЄКП. За словами Миколаївського міського голови, у обох підприємств сформувалась заборгованість, яку вони не могли оплатити через недосконалість законодавчої бази. А отже, початок опалювального сезону може опинитись під загрозою, тому що газівники, згідно з нормативними документами, не можуть поставляти паливо при наявності заборгованості. Одним з можливих шляхів вирішення сплати нарахувань за послуги з розподілу газу для теплопостачальних підприємств є компенсація цих витрат із державного бюджету за рахунок різниці в тарифах. Звертаємося з проханням про розгляд можливості затвердження необхідного пакету законодавчих актів для надання можливості підприємствам та організаціям компенсації різниці в тарифах, що виникла за минулі періоди та є нарахованою, але не погашеною, а також подальшу компенсацію за послуги з розподілу природного газу. За підсумком голосування, 33 депутати підтримали це колективне звернення. Олександра Супрун, Олег Хусаїнов для МСН.